Він був дуже веселим і добрим, та наче спішив жити. Таким пригадує сина його мати Любов. У нього мало бути весілля осінню, планувалося. Він завжди старався так, щоб всім було добре, всім допомагав. Пригадую, яким був Андрій Януш, і близька подруга Ангеліна каже, й досі не може повірити, що його вже немає. Для мене він завжди в пам'яті залишиться дуже безтурботнім, шаленим. В нього завжди вирувало таких безліч ідей, що я деколи думаю, ну коли ти це все маєш встигнути? Ну як ми маємо це зробити? Він казав, зробимо, встигнемо, поїдемо. В нього було безліч ідей, і він не вагався і не барився з їх втіленням в реальність. Він не був людиною, яка просто мріє і відкладає щось на далеке, краще майбутнє. Він був людиною, яка робить вже і тут, зараз. Старший солдат Андрій Януш героїчно загинув біля Миколаєва, боронячи Україну від загарбника. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Для нас дуже важливо зберегти цю пам'ять для нас всіх. Для того, щоб ці анотаційні дошки були біля наших шкіл, і кожна дитина, яка заходить з татом, з мамою, пам'ятала, яка є ціна нашого українського прапора. Загалом з Івано-Франківська на захист незалежності України стали 6,5 тисяч чоловіків та жінок, які мужньо відстоюють кожен сантиметр рідної землі. Ольга Гриця, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».